Миру всім, здоров'я і добра! Ми на каналі Сім Нацсвята. І саме сьогодні свої прекрасні 70 святкує Тіторчук Віталій з міста Новий Розділ, що на Львівщині. Ювілей, чудова дата, пане Віталію, і свято усієї родини. І поспішають привітати вас любляча донечка Ірина із зятем Володимиром та ваші дорогі внуки Наталя, Юля і Данило. Таточку дорогенький, таточку рідний, як приємно, що таке чудове свято святкуємо разом. І ми всі хочемо побажати тобі завжди жити у міцненькому здоров'ячку, у родинній злагоді, і щоби жодні вітри долі не навіяли тобі проблем чи негараздів. Хочемо побажати тільки позитиву, радості в кожному дні, втіхи від того, що в родині все прекрасно, а серденько твоє хай переповнює любов до дорогих людей. Хай буде завжди міцним здоров'ячко, будь поруч з нами, бо твоя підтримка і любов, твоя сильна батьківська рука так сильно мені потрібна, каже донечка. Любимо тебе всім серцем і бажаємо тобі всього тільки найсвітлішого, що можна побажати найкращому у світі татусеві. Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті. Немало пережив він у житті. Прилета. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій прилета. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, десь Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Десь Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій прилітає. Живи, мій